Сума гранту орієнтовно 300 тисяч гривень. Підготовлений проект виконавчим комітетом міської ради, Національною скаутською організацією «Пласт» і Фундацією духовної культури «Пограниччя Республіка Польща». Реалізація проекту буде з 23 вересня по 1 жовтня. 12 дітей віком 14-16 років, це 8-10 класи, має можливість поїхати в місто Люблін. Головною метою проекту є підтримка молоді у віці 14-16 років при набутті ключових для досягнення успіху компетенцій. Наші діти зможуть відвідати Люблінський науково-технічний парк, польсько-українське підприємство «Модерн Експо», Люблінський клуб бізнесу. Наступний проект, який буде реалізовуватися від управління, це «Європа для громадян». Орієнтовна вартість 60 тисяч гривень. Партнерами проекту є виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради і уряд міста Жешова. Реалізація буде з 12 вересня по 16 вересня. Впродовж заходу делегація з трьох працівників виконавчого комітету буде презентувати наше місто, місто Жешові, його культуру, а також кращі практики та ініціативи залучення громади у процес управління та розвитку міста –